Не через невідомих нападників, але лише заради драйву. Шаленого автомобільна гума на їхніх машинах довше доби не витримує. У Дніпропетровську хизувалися вмінням палити шини майстри дрифтингу. Димова завіса, ревіння моторів та понівечені покришки. Що більше, то краще. Ольга Павловська понюхала гальмівного смороду і каже, її та діло пройняло. Втримати автомобіль на асфальті під час розворотів, при цьому не знести фішок та особливо не врізатися в огородження. Задля крутого віражу гонщики розганяються до 120 км на годину. Втім, для багатьох це стало непростою справою. Пілот БМВ на розвороті не втримав керма і врізався в бетонне огородження. Але зовсім про це не шкодує. Машина підготовлена, машина безпечна, тому вона розраховано на такі удари. Це удовольствие, це спорт. І ті 20 секунд, які ми знаходимося в машині, ми від них отримуємо настільки багато удовольствия, що це ні з чим сравнити просто невозможно. І вже за кілька хвилин він знову готовий до старту. Крило рихтуємо, створюємо внешній вид, намагаємося повернути. 600 кінських сил під капотом. 25-річний киянин В'ячеслав вихваляється власноруч створеним шедевром. Каже, полегшив авто на 200 кілограмів для ще крутіших віражів. Не повинно бути нічого, крім мотора, кузова і підвіски. Готуємо машину самі, у себе ж в гаражі, з друзями. Купив голий кузов, зібрали з потрібних запчастей. Так з машини все вирізається, в дверях нічого нету. Стекла, пластик. Найменша несправність може коштувати пілоту перемоги. А от там шашлик жарить в багажнике. Багато диму, але 0 балів за заїзд. Сергія Липського підвело власне авто. Сломався насос гідроусилителя і дуже трудно руль крутити. А буває, закусує і потрібно подождати. Дима багато, так, тут потрібно їхати заїзд за заїздом, а я приїжджаю, я не бачу навіть свою торпеду. Хороший угол, хороша скорость, багато дима, дуже багато. Із такими віражами гума стирається за півдня. Учасники ледве встигають міняти колеса. Около 9 заїздів резини практично немає. Так, повністю стирається. Втім, попри витрати на гуму та задуху від диму, гонщики знову сідають за кермо. Я думаю, там був мій найкращий заїзд за сьогодні. Пілоти запевняють, захмарні віражі демонструють лише на змаганнях. Увесь адреналін випускають на треку. На звичайних дорогах присягаються вони – зірцеві водії. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини 2+2.